Жителю села Соснівка Миколі Патараці всього 23. Ще 3 роки тому цей майже 2-метровий юнак був здоровим, сильним та спритним. Все змінилося після нещасного випадку на озері у Волинській області, де хлопець гостював у старшої сестри. Знову розповідати про ті події Миколі і досі нестерпно боляче. Я не можу, у мене давлення, Міша, не можу говорити. Важка хребетно-спинномозкова травма, перелом шийного хребця, забій спинного мозку важкого ступеню. Ось далеко не повний перелік травм Миколи. Ані руки, ані ноги хлопця майже не рухаються. Він цілком прикутий до ліжка. А ще у нього періодичні проблеми з артеріальним тиском, легенями та сечовим міхуром. Миколина мати Марія Григор'єва каже, медики з Ярмолинців до хлопця приїздять вкрай рідко. За 3 роки були всього 12 разів. Раз в 4 місяці приїжджають врачі. Ні медсестри, нікого для мене нема. Мені тільки лишили дитину і все. І що хочеш, то роби. Після торішньої поїздки у приватний санаторій Тернопільської області, кошти, на які родина збирала самотужки, Миколі стало краще. Кінцівки дещо відновили свою чутливість, але масаж та реабілітація хлопцю потрібні постійно. Інакше всі зусилля йдуть на нівець. От дивіться, бачите, здвіги є. Ну ніхто нас не бере ні в лікарню, ні нам в санаторії не дають, нічого нам не дають. Ну якби був паралізований, то він би взагалі ногами не робив, ні руками, нічого. Пенсія Миколи за першу групу інвалідності – 1070 гривень. Єдина пільга – знижка 50% на ліки. Більше від держави сподіватися нема на що. Це визнають і самі медики. У нас немає такого в Хмельницькій області реабілітаційного відділення, розумієте? Це є такі заклади, ну, раніше, ну, чесно сказати, був Крим, Євпаторія, там оці санаторії для спінальників, вони проходили реабілітацію. Лікарі переконують, Микола Патарака перебував на лікуванні і у Хмельницькій обласній, і у Ярмолинецькій районній лікарнях. Та й до нього у село періодично приїздить терапевт та невропатолог. Запевняють, з періодичністю раз на 2 місяці. Щоправда, це не збігається з інформацією матері Миколи. Та ще й виявилося, фельдшери амбулаторії у питаннях реабілітації некомпетентні. Мовляв, це і не передбачено їхніми посадовими обов'язками. Я не знаю, чи лікар, фельдшер на селі може кожному хворому робити індивідуальний масаж. В його статут масаж не входить. Наразі єдиний державний санаторій України, де можуть реабілітовуватися інваліди-спинальники, є у Слав'янську. Але щоб потрапити туди, все одно потрібні кошти та стороння допомога. Ті, кого ця історія не залишила байдужими, можуть телефонувати за номером, який зараз на екрані, або звернутися до нашої редакції. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.